Это расследование мы сделали случайно. Розслідування команди Навального стосується корупційних зв'язків олігарха Олега Дерипаски і віце-прем'єра Росії Сергія Приходька, а також їхньої причетності до втручання Кремля в президентські вибори у США. У Інстаграм Настя Рибка викладала знімки з російським бізнесменом Дерипаскою, близьким до президента Росії Путіна. На одному з постів – їхній відпочинок на яхті. Команда Навального виявила – разом з Олегом Дерипаскою і Настею на кораблі був і російський віце-прем'єр Сергій Приходько. Заместитель председателя правительства Російської Федерації. Настя Рибка – автор книги «Дневник по соблазнению мільярдера». Але точної інформації про неї досить мало. Хто ж така Настя Рибка? На російському телебаченні Настя визнавала, що раніше торгувала інтимними послугами. Але послуги не тільки для ліжка, а й для зустрічей і тусовок. З моїм мужчиною-мільярдером я познайомилась через модельне агентство. Ну, по большому счету, це проституція. То, з чого ви почали, це проституція. Російському сайту Life вона розповідала, що працювала в гаремі московського секс-тренера, відомого під псевдонімом Алекс Лесь. У соцмережах Настя Рибка публікувала чимало інтимних знімків і розповідала про особисте життя. Після публікації розслідування штабу Навального дівчина заявила, на яхті олігарха її нібито зґвалтували кілька людей. І тепер завдяки Навальному вона може розповісти, як все було. Згодом вона заявила, що це був тролінг. Водночас Дерипаска заявив, через брехливість звинувачення буде захищати свою честь в суді. ЗМІ пов'язали цю заяву із розслідуванням Навального і з обвинуваченнями Насті. Який же зв'язок між Навальним і Рибкою? У вересні 17-го Настя Рибка була в числі дівчат, які намагалися зірвати роботу штабу Навального. Дівчата нібито хотіли спокусити команду Навального, щоб політик припинив боротьбу за владу. Потім Настя особисто погрожувала Навальному. Одна із нас знайде тебе і виложить відео з тобою в сеть. У різних джерелах дівчину називають по-різному. В Інстаграм вона викладала сертифікати на ім'я Анастасії Костін. Але Лайф називав її Анастасією Вашукевич. У чому ж більшість джерел сходяться, то в тому, що дівчина родом з білоруського Бобруйська. Багато сенсаційних заяв дівчини складно перевірити. У своїй книзі Настя стверджує, її секс-тренер нібито спокусив помічницю і кохану Олександра Лукашенка. Також Настя в інтерв'ю стверджувала, що була в опозиції на Хартії, тобто нібито працювала в опозиційному до білоруської влади виданні «Хартія-97». Нібито її забирали на допити в КДБ. Головний редактор «Хартії-97» Наталя Радіна заявила, що вона Настю Рибку не знає. На прохання Радіо «Свобода» в КДБ Білорусі відмовилися коментувати слова про затримання дівчини. І додали, ця може придумати що завгодно.